знову наш дитячий хіт-парад. У ньому участь може взяти кожен з вас. Ця телепрограма Барсірковича. Нехай Одеса буде знак розвіта. Чи ти співаш? Чи танцюриш? Чи музикант? Що тут зможуть виступити він і ти і я? Ця телепрограма зіронька моя. Доброго дня, в ефірі «Зіронька». Програма для талановитих дітей, молоді та батьків. Ми продовжуємо осінній сезон. Дивіться у випуску. На 27-му міжнародному телеконкурсі «Одеський зарепад» у філармонії. Виступив на номінаціях «Інструментальна музика», «Вокал» і «Танець». Наша традиційна рубрика «Веселі усмішки» познайомить вас з кумедними віршами для дітей. А зараз про це докладніше. Головна молодіжно-творча подія року відбулася у філармонії. 8 серпня у Великій залі розпочався телеконкурс «Одеський зарепад». Як і торік, фестиваль проходив в двох форматах – живому і дистанційному. Отже, запрошуємо до філармонії. Дитячий хіт-парад! Дивись, як багато на сцені дітей, і в залі немало щасливих людей. У нашій програмі не просто таланти, танцори, чи ці співаки, музиканти. Литва, Україна, Молдова, Китай, Одеса всіх любих гостей зустрічає. На сцені учасники 27-го міжнародного телеконкурсу «Зіронька». Найталановитіші діти Одеси, України, гості з інших країн, багато прапорів гостей, які будуть приймати участь в онлайн-конкурсі. Thank you.
пташок, і все вокруг улыбай счастливо, зажигай красиво свой огонек огнива. В этом мире все возможно, и судьба твоя словно глина крепнет в огне. Если ты кому-то нужен, если есть друзья, сумеешь найти ты силы в себе, чтобы ноги чистить у себя так, свободным, как ветер, стать солнечным светом, всегда погреть, обнять, и ночь станет словно день, поймешь, что любовь всегда сильнее. Ведь сердце огонек, зажег и тепло, целиком мир наполнил твой огонек. Свет любви зажег, и все вокруг улыбай счастливо, зажигай красиво свой огонек огнива. В ефірі «Зіронька». Ви дивились виступи учасників міжнародного телеконкурсу «Одеський Закапад». Нагадуємо, хто саме. Сергій Шумейко, флейта, викладач Андрій Степанов. Скрипачка Вікторія Баранова, школа мистецтв, місто Доброслав Одеської області, викладач Світлана Фомюк. Учениця талант-скул-сцену Олени Камзурової, співачка Світлана Гашок. Народний художній колектив «Ансамбль танцю Одеського ліцею «Гармонія» «Радість». Художній керівник Раїса Терапора. Хореограф Євген Макаров. Зразковий художній танцювальний колектив «Міленіум» з Теплодара. Керівник Ірина Кириленко. Зразковий художній хореографічний колектив «Зірочка». Керівники Оксана Фірсова та Анастасія Паршук. Та вокальний ансамбль школи телеведучих «Зіронька» керівник Катерина Степанова. Нагадуємо, що телеконкурс був організований за підтримки Департаменту культури і туризму Одеської міської ради, комунального підприємства «Парки Одеси» та Національної громадської телерадіокомпанії України. Призи заснували та вручили! Торгова марка «Ласунка» – дуже смачне морозиво, створене з найкращих натуральних продуктів. Магазин квітів «Ваш сад» на Французькому бульварі 85, в якому є рослини з Німеччини, Голландії, Італії, Польщі та інших європейських країн. А пригощала невідомо, що мережа ресторанів «Пузата хата». А зараз наша улюблена рубрика «Веселі усмішки». Агния Барто – помощница. У Танюши дел немало, у Танюши много дел. Утром брату помогала, он с утра конфеты ел. Вот у Тани сколько дела. Таня ела, чай пила, села с мамой посидела, встала к бабушке пошла. Перед сном сказала маме: «Вы меня разденьте сами, я устала, не могу, я вам завтра помогу». Вера Капустина. Обиженный портфель. Портфель обиженно ворчал: «Такой-сякой бездельник, куда он без меня умчал? Сегодня ж понедельник». Взял мяч и сразу за порог, меня швырнул под койку. Все, опоздали на урок, теперь получим двойку. Бывало, бросит по пути, лечу, куда попало. Но чтобы в школу не пойти, такого не бывало. Пусть в этом нет моей вины, переживаю слишком. А он сбежал, и хоть бы хны, вот так служить мальчишкам. Уже и вечер за окном, его все носит где-то. Портфель еще не знал о том, что наступило лето. Всім відомо, що у нас пам'ять просто вищий клас. Прочитаємо лише вірша і повторимо у газ. Їхав Ваня на коні, вів собачку по стерні,
а в цей час якраз бабуся мила фікус на вікні. Я завжди всім говорю, що ніколи не зубрю, що історію про Ваню дуже легко повторю. Їхав Ваня на вікні, вів собачку по стороні, а в цей час зелений фікус мив бабусю на коні. Ну який же ти дивак, тільки хвастатись мастак. Краще ти мене послухай. Це було якраз не так. Їхав фікус на коні, вів бабусю по стерні, а знайома нам собачка мила Ваню на вікні. Всім відомо, що у нас пам'ять просто вищий клас. Прочитаємо ми вікша і повторимо ураз. Леонід Глібов. Чиж та голуб. Весною чижик молоденький, такий співуши проворненький, в садочку все собі скакав, та якось в западню попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та й сміється. А що, попавсь? От тобі на! Вже певно голова дурна, не бійсь мене б не піддурили, хоч як би не хитрили. Бо я не чижик, ні, оце, аж гульк. І сам піймав сельце. Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся. Павло Глазовий, старий знайомий. Хто там в двері стукав, синку? Та якийсь дідок, зовсім лисий, у фуфайці, у руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, що колись ходив з тобою у четвертий клас. Іди, скажи, немає, татко, то якесь тріпло. У четвертім нашім класі лисих не було. Павло Глазовий, допитливий син. Чуєш, тату, син питає, що таке хамелеон? Відчепися, я не знаю, каже Філимон. Чуєш, тату, ще спитаю, що таке аукціон? Відчепися, я не знаю, злиться Філимон. Мати сердиться на хлопця. Ну чого ти пристаєш? Батьку навіть у неділю відпочити не даєш. Не кричи, говорить батько, я люблю балакать з ним. Хай питає, чого не знає, а то виросте дурним. Анна Алексеєва, перша любов. Мішка дёрнув за косичку, вылил клейка мне в рюкзак. И сказала мне сестричка, это всё не просто так. Он поставил мне подножку, он толкнул меня рукой. А подруга мне, возможно, от тебя он сам не свой. Он кидал в меня снежками, он тетрадку мне порвал. А подруги мне сказали, Мишка на тебя запал. Он мне клеем стул измазал, все, его я отлуплю. У него синяк под глазом, шишка у меня на лбу. А подружки все вздыхают и твердят мне вновь и вновь. Ты счастливая такая, у тебя уже любовь. Эдуард Успенский, разгром. Мама приходит с работы. Мама снимает боты. Мама заходит в дом. Мама глядит кругом. Был на квартиру налет? Нет. К нам заходил бегемот? Нет. Может быть, дом не наш? Наш. Может, не наш этаж? Наш. Просто приходил Сережка, поигрались мы немножко. Значит, это не обвал? Нет. Значит, слон не танцевал? Нет. Очень рада. Оказалось, я напрасно волновалась. Нина Тарасова, с точки зрения кота. С точки зрения кота жизнь понятна и проста. Вовкин папа существует, чтоб ходить коту за рыбой, потому что сами рыбы прыгнуть в миску не смогли бы. Мама Вовки, ну чтоб было с кем дремать по телевизор. А пожарная команда, чтоб снимать кота с карниза. Кресло, чтобы драть обивку, шкаф, чтоб прятаться в него. Только Вовка существует непонятно для чего. Он, по мнению кота, очень вреден для хвоста.
А у порядочных котов, знаете ли, не 100 хвостов. В ефірі «Зіронька» ви дивились нашу рубрику «Веселі усмішки». До речі, продовжується набір талановитих дітей від 9 до 12 років на наше заняття школи телеведучих. В програмі «Культура», «Мови», «Акторська майстерність» та телевізійні зйомки. А на сьогодні це все. Ну, ми розстаємося, але ненадовго. До зустрічі в цей же час на цьому ж каналі в новому випуску для талановитих дітей, молоді та батьків «Зіронька». До побачення! Пока! Програма «Зіронька» вітає всіх малят! В ефірі знову наш дитячий хіт-парад! У ньому участь може взяти кожен з вас!